Elle s'appelle Slavuta. Construite en Ukraine, c'est un modèle oublié, sauf pour la société Nova Pochta, la nouvelle poste. Car son activité florissante a débuté il y a 23 ans en livrant des lettres à travers le pays au volant de la Slavuta. Depuis, Nova Pochta a fait beaucoup de chemin. L'entreprise privée 100% ukrainienne s'est imposée à travers le pays en guerre comme une ligne de vie. З 3 людей, з 3 друзів, група перевертилася в компанію, в якій більш ніж 30 тисяч співробітників. Et depuis le 24 février 2022, l'entreprise a connu un boom spectaculaire. En se déployant vers l'Union européenne, des bureaux ont été ouverts dans 11 pays. Під час повномасштабного вторгнення багато українців почали тікати з окупованих міст від війни до європейських країн. По-перше, ми побачили дуже багату кількість запитів на те, щоб допомогти їм. À chaque fois qu'un territoire était libéré, Nova Pochta suivait de près l'armée ukrainienne. І бачите, що вхід на території країни у нас відкинь. У нас теж вся в автомобілях. Тобто ми оперуємо по всій країні. À l'exception des 18% du pays qui sont occupés par la Russie, soit plus de 100 000 km². Plus de 60 000 colis par heure sont gérés dans ce terminal ultramoderne. Війна, звісно, змінила нас. Вона зробила нас більш активними і амбіційними. Ми довго думали до початку війни, чи треба нам виходити в Європу. Війна показала, що все це треба робити, і щоб бути сильнішим, треба працювати вже зараз і робити все сьогодні. Не треба чекати на завтра. À Kiev, comme à travers tout le pays, les bureaux rouges de Nova Pochta sont devenus familiers. Avec le développement du commerce en ligne, la pandémie de Covid et aujourd'hui avec la guerre, Nova Pochta a fait preuve de son efficacité. Mais aujourd'hui, l'entreprise a quelque chose de plus, jusque dans le cœur des Ukrainiens. Можливо, багато людей кажуть, що це символ як незламності, що враховуючи те, що розбомбили багато їхніх, так би мовити, складів, а вони продовжують працювати, це велика їхня перевага. Тобто загалом так, вони являються символом мужності. Car Nova Pochta est régulièrement visée par les Russes. У них ціллю може бути що завгодно. Тому може бути, ніщо не застраховане. Може бути, але не хотілося б. Всього найкращого. Le 21 octobre dernier, 2 roquettes tirées par l'armée russe ont détruit le centre de tri de la région de Kharkiv, faisant 8 morts et 17 blessés parmi les employés. À 500 km de Kiev vers l'est, Kharkiv, la seconde ville d'Ukraine, n'est qu'à une demi-heure de route de l'ennemi. Les troupes russes y sont entrées en 2022, elles se sont retirées depuis, mais elles continuent de bombarder la ville. Les quartiers de la périphérie sont presque déserts. Il y a malgré tout quelques endroits où les habitants qui sont restés aiment se retrouver, comme le parc de Sarginyar, avec sa source d'eau minérale. Судя по вашему веселому виду, вам легко живется. А по моему лицу, наверное, можно определить, что, наверное, хреновато. Le jour où nous étions à Kharkiv, les sirènes ont retenti plus d'une dizaine de fois. Всім живеться. Дуже буває моторошно по ночам. Каждую ночь смотрим, куда летят ракеты. Вот. Ну что спрашивать? C'est ici qu'Igor Balaka, fidèle client de Nova Pochta, nous a donné rendez-vous. Avant la guerre, il faisait de belles affaires dans l'immobilier. Mais comme il est du genre toujours positif, il a bien décidé de ne pas se laisser aller à une forme de dépression. Сьогодні зранку може -1, -2, але вода завжди тепла, 5-7 градусів, і тому харків'яни завжди будуть. Pendant qu'il se déshabille, des forces de la nature sont dans l'eau. Des soldats de l'unité d'élite Kraken, fiers d'être les défenseurs de Kharkiv, arborant des tatouages qui en disent long sur leur état d'esprit. Никогда не сдавайся. Это Kharkiv, да? Да. Харків живе і буде жити завжди. Завжди це наше українське місто, і ми його нікому не віддамо.
Mais sa chère ville n'est plus que l'ombre d'elle-même avec tous ses appartements et boutiques dont les fenêtres sont calfeutrées. Un tiers des 1 400 000 habitants est parti. L'ambiance est d'autant plus sinistre que la ville est toujours sous le feu russe. Зараз він трошки знесилений, побитий, можна сказати, зґвалтований росіянами, але ми дуже любимо це місто. І от сюди прилетіла ракета 3 неділі назад. Welcome to most big square in Ukraine, maybe in Europe. À elle seule, la place de la Liberté résume l'histoire de Kharkiv, de l'époque soviétique au bombardement du 1er mars 2022 détruisant les bâtiments officiels. La ville, qui avait pourtant la réputation d'être russophone et russophile, a complètement basculé dans le camp ukrainien. Igor n'a plus beaucoup de travail dans l'immobilier. Alors depuis 2 ans, il ne compte plus les trajets entre l'Ouest et le Donbass pour aider les civils à quitter les zones de guerre et au retour apporter des vêtements et de la nourriture aux soldats. Mais souvent, il utilise lui aussi les services de Nova Pochta. Тому що наші хлопці знаходяться прямо на передовій, вони знаходяться в Кринках на лівому березі, і ми їх хочемо трошки побалувати. Це не просто компанія, яка присилає грузи. Це стратегічна галузь України. Для росіян це теж така дуже серйозна зброя. Саме Нова Пошта. Разом з Хаймарсами, разом з Петріотами. Це стратегічний об'єкт, по якому вони б'ють. C'est justement parce que Nova Pochta est une cible qu'il ne faudra pas dire précisément où a été filmée la suite de ce reportage. Cela se passe quelque part dans le Donbass, à une vingtaine de kilomètres du front. Les fenêtres du bureau de Nova Pochta sont ici aussi recouvertes de planches. Це зв'язок з моїми дітьми, які виїхали. Я живу в селі, відправляю продукти. Домашні огірочки, варенячко. Багато людей пересилають продуктові набори, харчі, ліки, опять же, аптеки багато позакривалися, є можливість тільки заказати десь в інших містах та й сюди привозять. Ici, les soldats représentent 80% de la clientèle. Dans le carton, un drone d'observation. Théoriquement, les armes et munitions ne peuvent pas transiter via Nova Pochta. Ce matin-là, Volodymyr a quitté son unité sur le front pour récupérer un colis le lendemain de la Saint-Valentin. Et il est tout sourire. До побачення. Моя дружина сама найкраща. Сам не знаю, що тут знаходиться зараз. Ну, для мене це прям дуже файно. О! Всякі сердечки. Це вона так піклується про мене. Ну, дружина в мене. Що тут може бути? Оу. 2 роки я вже воюю з 24 лютого по сьогоднішній день. Захищаю нашу рідну батьківщину. Наша Україна, сам я родом місто Токмак, це Запорізька область. Зараз вона знаходиться під окупацією. Всю сім'ю свою з окупації забрав. Вона переїхала разом зі мною, так скажемо, я їх забрав був. Вони переїхали на нашу підконтрольну територію України. Sa femme et sa fille de 3 ans sont à 1200 km de là. Son beau-frère a été tué par les Russes. Son épouse, la sœur de Volodymyr, est en France avec ses 2 enfants. Il a aussi une partie de sa famille qui vit en Russie. Et il ne pensait pas qu'il y aurait cette guerre entre 2 pays si proches et que cela durerait
aussi longtemps. Зараз так, 2 роки війна вже йде, люди трішечки у нас трішечки починають, як скажемо, підзабувати, що якщо ми зараз не об'єднаємось, ми просто не вистоїмо. Бо люди цивільні – це наш тил, за яким ми держимось. І от завдяки кому ми держимося, так це наш тил. Ми повинні бути разом, завжди разом з ними, з цивільними. Привіт! А вона їсть. Якщо б не нова пошта, мабуть, то ми б не змогли б так передавати друг другу якісь подарунки, да, зайрадувати. Так, це правда. Це правда. Ти мене мотивуєш твоїми подарунками. Мені це подобається. Дякую тобі, Янголятко, за все. Давай, наперед з таким, так? Давай, па-па. Я тебе люблю дуже сильно. Скоро буду вдома? Давай. І перед тим, як піти на фронт, зараз поїхати обратно до своїх хлопців, я хочу передати від наших всіх хлопців військових, щоб ви про нас не забували, всім європейським странам, щоб допомагали нам по максимуму, дай Бог, щоб ми перемогли просто-напросто. І все. Все, що я хочу сказати. Все, вам до зустрічі, дякую вам, до скорих встреч, так кажемо. Все буде добре, все буде Україна. Слава Україні! En février 2022, les Ukrainiens s'étaient tous levés pour résister ensemble à l'agression russe. Après 2 ans de guerre et des milliers de morts, l'unité du pays tient aussi grâce au bureau de poste.